Дружину керівника головного управління розвідки Маріану Буданову отруїли важкими металами. Такі новини активно почали ширитися у ЗМІ із посиланням на власні джерела в ГУР. Після тривалого погіршення стану здоров'я дружину Кирила Буданова ушпиталили. Зараз завершується курс лікування, далі контроль лікарів. Жінці діагностували ураження важкими металами. Ці речовини жодним чином не використовуються в побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини. Раніше у своїх інтерв'ю Кирило Буданов розповідав, що його дружина викладає на кафедрі юридичної психології в Національній академії внутрішніх справ. Від початку повномасштабного вторгнення Маріана живе у службовому кабінеті керівника розвідки. Моє щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті. Вона живе зі мною в кабінеті 24/7. Да, і зараз. Раніше я йшов на роботу, повертався додому, а зараз... Агентство РБК «Україна» повідомило, що у самого Кирила Буданова отруєння не виявили. Водночас, за даними «Української правди», симптоми проявилися ще у кількох співробітників. Також джерела УП припускають, що отруєння здійснили через їжу. Оскільки дружина Буданова невеличка, з маленькою вагою, проявилася у неї швидше. А загалом отруєння підтвердилося ще у кількох співробітників. Вони просто велетенські трохи, нічого не помічали. Зараз теж лікуються. Представник ГУР Юсов в коментарі Радіо Свобода повідомив, що інформація, яку оприлюднили медіа, відповідає дійсності. Роман Світан, полковник запасу ЗСУ в етері 5-го каналу, зауважив, такий сценарій цілком імовірний. І причетна до цього, вочевидь, Росія. Ми воюємо от з таким подлим ворогом. Тобто вони використовують будь-які методи для того, щоб нанести удар по нашій нації. Это геноцидный метод, в том числе и воздействие на родственников военнослужащих. Это их методы, мы их видели. Что для нас это дает? В принципе, розуміння, что тоді за паном Будановым действительно є полювання. Потім для нас, для спостерігачів просто питання, де саме це відбулося. І, звісно, є певний слід, ну, як завжди. Куди там без росіян? Для Росії отруєння – популярний метод знищення неугодних. В них є серйозна лабораторія. У ФСБшників на Луганці є серйозна лабораторія, і вони дуже активно працювали над отрутами. От ця історія з отрутами – це взагалі там просто якийсь фетиш у них був на цю тему. І їм здавалося, що це такий варіант, коли ти вбиваєш людину, а вона, наприклад, не здогадується про це, що вона помирає саме від отрути, або під час розтину, не зрозуміло. Ну, серце зупинилося і все. У 2004 році отруїли тоді ще кандидата в президенти Віктора Ющенка. Причетними називали російські спецслужби. У 2006-му в Лондоні внаслідок отруєння помер колишній офіцер ФСБ Росії Олександр Литвиненко, який писав про злочини ФСБ та Путіна. Європейський суд з прав людини визнав винним в отруєнні Андрія Лугового, колишнього офіцера Російської федеральної служби охорони. У 2018 році була ще одна спроба отруїти колишнього співробітника російської військової розвідки Сергія Скрипаля та його доньку Юлію Скрипаль у Великій Британії. Тоді вперше застосували так званий «новичок». Софія Норенко, 5-й канал. Комбінована повітряна атака. Росія запустила по Україні дрони та ракети різних типів. Як доповідає командування повітряних сил, Збройних сил, вартові українського неба збили іранський ударний дрон «Шахед», а також розвідувальний безпілотник «Орлан-10». Крім цього, на східному напрямку московити застосували балістику, а також авіаційну ракету. Вранці росіяни гатили по одному з підприємств Запоріжжя. Один із працівників зазнав поранень. Вибухова хвиля була настільки потужною, що вибила шибки та вікна у 7 будинках, розташованих поряд. За даними міської влади, також зачепили навчальні заклади. Комунальні служби ліквідовують наслідки атаки, прибирають скло та затуляють вибиті вікна. Поблизу місця прильоту міська влада розгорнула намет, де соцпрацівники фіксують завдані збитки. Мешканцям, чиї квартири зазнали ушкоджень, надають консультації. За попередніми даними, росіяни гатили по Запоріжжю модифікованою балістичною ракетою «Іскандер». Зранку прийшла після вибуху. Вікна не постраждали, бо вони у нас такі загартовані. А от квіти, бачите, не витримали. І на
На ганку було багато скла, зверху попадали. Як сказав мій чоловік, скло трієчка, ще ну от стареньке, тобто нові вікна витримали. Бахнув взрив і зразу задріб'їжджали стекла, і як віддача воздуха пішла на двері. Прошлий взрив нам вирвало двері, а в цей раз ми, в общем, відділилися легким спугом. А так, шок. Ну, ви знаєте, вже ко всьому привик. І, ну как, перепух уже отошел, уже ж время прошло. А когда это, так и поджилки, и ноги трусились. Армійці Московії артилерію вгатили по селу Львове на Херсонщині. Вибухової травми зазнав місцевий житель. У Дучанах поранена літня жінка. У Береславі росіяни скинули вибухівку на автомобіль пораненого чоловіка. Ще один цивільний зранку помер у лікарні. Літнього чоловіка ушпиталили вночі з вибуховою травмою, пораненням ноги та переломами кісток. Росіяни атакували Херсон, влучили в помешкання в Дніпровському районі. Поцілили також у місцевий освітній заклад. У будівлі вибиті вікна та пошкоджено спортзал. Двері вигнуло, блядь. Це тільки викидало. Сергій Іванович забрала скорою, а це... Сейчас операцию делаю. Я приехал сюда, говорит, она приезжает, говорит, не выдержала. Брюшину попало, почку попало, а в его сердечко слабенькое. Общем, немає. Осталися без вікон, двері заклинило, ми боялися, що не вийдемо. Вирвала газову трубу. І це у нас такий бедлам страшний. Ну, ми до сих пор глазу не замкнули. Це було страшно. Одна людина загинула, ще двоє поранені у Нікополі Дніпропетровської області. Московити обстріляли з артилерії п'ятиповерхівку. Уночі окупанти ракетою вдарили по Кривому Рогу. Наслідки атаки встановлюють. Крім того, як інформує обласна військова адміністрація, росіяни обстрілювали і Марганецьку громаду. Люди не постраждали. Щонайменше 6 населених пунктів на Донеччині потерпали від російського вогню минулої доби. Військові РФ її обстріляли дитячий садочок, 3 будинки та 2 адмінбудівлі у Торецькій громаді. Ще 3 оселі загарбники пошкодили у Часоярській громаді. У Сіверську ворожі снаряди влучили в домівку. Окупанти штурмують Авдіївку з 6 напрямків. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Напередодні Збройні сили відбили понад 30 атак загарбників. Важкі бої тривають поблизу коксохімічного заводу та в промзоні на південний схід від Авдіївки. Російська пропаганда звітує про успіхи на всіх напрямках. З цим не згодні західні експерти. Наголошують, що протягом останніх днів окупанти майже не просунулися. Натомість Збройні сили ефективно контратакують. Насамперед, поблизу села Степне. Крім того, окупантам заважає негода. Пориви вітру та снігопади погіршують.